У Чернівцях відновили навчальний процес. Попри те, що минулої п'ятниці місцева влада вирішила призупинити навчання в школах та дошкільних навчальних закладах, вже сьогодні діти пішли на уроки. Про це міський голова розповів під час брифінгу. Також він прокоментував відео, яке з'явилось в мережі інтернет, на якому видно, що люди вистрибують з тролейбуса в кучу гори снігу. Про це і не тільки в сюжеті Дар'ї Товпіч. На виконання протоколу засідання кризового комітету при Міненерговугілля щодо запровадження національного плану дій на період надзвичайної ситуації в Чернівецькій області 2 березня оголосили про призупинення навчання до 7 березня у школах та садочках. Було прийнято рішення про те, що буде припинено навчання, але в той же час на вихідних ми отримали інформацію від уряду про те, що питання по забезпеченню газом вирішено. В різних містах по-різному реагували на цю ситуацію. Я переконаний, що є рішення антикризової комісії, яке погоджено урядом, погоджено Радою національної безпеки. Не все ми, навіть я, як міський голова, можу знати, що відбувається в геополітичних і інших масштабах. Було таке рішення, ми відповідно на нього відреагували. Слава Богу, все нормально, сьогодні навчальний процес відновлено. Міський голова прокоментував відео, яке з'явилось у мережі інтернет, на якому видно, що люди вистрибують з тролейбуса в кучу гури снігу. Олексій Каспрук запевнив, що винних в цій ситуації покарано. Також щодо транспортної ситуації міський голова розповів про закупку нових і вживаних тролейбусів та автобусів. По нових відбувся тендер, зараз нам треба очікувати поставки. По бувшим вжитку зараз працює тендерний комітет підприємства, тому що є звернення Служби безпеки України про певні порушення, які відбулися під час проведення тендеру. Не впевнений, що цей тендер відбудеться. По автобусах я теж думаю, що найближчим часом ми будемо мати вже конкретний результат, але, повторюсь, це не та кількість автобусів, які зможуть нам хоч якось змінити ситуацію. На сам кінець міський голова розповів і про те, що Чернівці зайняли 2 місце в Україні з доступу до публічної інформації. Дар'я Товпіч, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».